зустрічі на відповідному, наприклад, рівні. Робочий день починається з радіо. Алла Шпилюк – заступниця директора Хмельницького ліцею номер 17. Відколи себе пам'ятає, каже, слухає українське радіо. Вранці перші звуки, перші ноти – це українське радіо. Воно було в моєму житті завжди. Моя сім'я традиційно мала приймачі в кожній кімнаті, коли це дозволяли. Ну, тоді розеточки були такі на свиночку схожі, на рильце свинячі, дві дірочки. І де була розетка, там був приймач. Спочатку старіші приймачі, а потім вже новіші, модернізованіші. Звичку слухати радіо, каже, перейняла від бабусі. Вона з ним розмовляла, жила з ним тісно. І завдяки їй ми спочатку там малими онуки там насміхалися трошки, як, знаєте, в сім'ї, що бабуся не говорить з радіо. От. А вона з Верховною Радою вона сперечалася з кожним депутатом, який виступав. І це, ну, війшло в моє життя органічно. Мені так було, ну, дуже затишно. Це якісь, ну, дуже гарні спогади дитинства. У мене дуже гарні були дідусь з бабусею. І в них було дуже гарне життя з любов'ю до онуків, до сім'ї. І от паралельно з цим ішло радіо. З того часу, розповідає, радіо фоном звучить протягом всього її життя. Я навіть дивуюся, як люди можуть, от я зустрічаюся з людьми, часто виникає ця тема, і люди не знають, що так можна жити, а я не знаю, як можна по-іншому. В радіо я завжди знаходжу, особливо в таких освітніх програмах, я знаходжу для себе нові знання. Воно допомагає бути різнобічно розвиненою людиною. Я з радіо дізнаюся про історичних діячів, про видатних вчених, про діячів культури. Мене цікавлять їхні біографії, їхнє життя, їхня творчість. Я дуже любила раніше радіотеатр, зараз щось не дуже він є. А зараз аудіокниги. І особливо, коли це професійна начитка радіоведучими, акторами, це дуже гарно. В плані корпоративного такого управління або системи управління, менеджменту. Але дозвольте з вами не погодитися. Алла Шпилюк – вчителька української мови та літератури. Слухати радіо рекомендує своїм учням. От я дуже була би рада, якби ви також в своєму житті запровадили таку звичку – слухати, коли є вільний час, слухати українське радіо. Навіть деякі завдання я придумую з огляду на те, що я послухала в якісь передачі, в якійсь програмі. Якісь ігри дитячі, якісь, ну, дуже багато. Ну, це якби це настільки органічно в житті вплетено. Попри доступ до різних джерел інформації, Алла Шпилюк залишається відданою слухачкою українського радіо. Однією з вагомих, дуже важливих причин є те, що у наших радіоведучих абсолютно грамотна, взірцева українська мова. І це є їхнім, ну, величезним плюсом. Якість донесеної інформації, вона вивірена, вона дуже збагачена, вона насичена, вона дійсно правдива. Сторіччя українського радіо називає знаковим. Воно існувало в ті часи, коли України як держави, по суті, не існувало. Радіоведучим, радіожурналістам вдалося зберегти от українськість в медіа. У нас величезна країна, мало чим можна нас об'єднати. А от радіо здатне об'єднати. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.